18 квітня Мелітополь відвідав голова Запорізької облдержадміністрації Валерій Баранов. Одним із пунктів робочої поїздки стала участь у відкритті відділу з обслуговування та розгляду звернень громадян Управління Пенсійного фонду України в місті Мелітополь та Мелітопольському районі. Символічну червону стрічку губернатор перерізав разом із керівниками міської та районної ветеранських організацій. Начальник головного управління Пенсійного фонду України в Запорізькій області Анатолій Казарчук розповів, що подібні відділи є новим, більш якісним етапом в діяльності Пенсійного фонду. Це дозволить нам ізбіжати самого головного – очередей, тобто предоставити услуги качественно, оперативно, і у нас буде діяти принцип свободного місця. Не буде ніяких віддільних днів для прийому. Прийом громадян буде осуществляться на протязі всього робочого часу, всієї робочої неділі. І можна в будь-яке для себе вже тепер удобне час підійти в пенсійний фонд і використовуватися і консультацією, і отримати справку, і пересчитати пенсію, і предоставити документи на назначення нової пенсії. Все це буде осуществляться працівниками операційного залу. Спеціалісти відділу першими приймають всі звернення громадян та доводять їх до інших структурних підрозділів управління Пенсійного фонду. То це так називаємо фронт-офіс, передній офіс. А от спеціалісти бек-офісу, вони непосередньо вже проводять эти все наработки, эти все вопросы, которые накапливаются здесь, переходят для непосредственного решения, назначения, будь то перерасчет пенсии, переходят в бэк-офис, где специалисты работают непосредственно в программном комплексе, в другом, и работают уже с документами, которые здесь первично получены при посещении чоловіком цього операційного залу. Після ознайомлення з роботою відділу Валерій Баранов схвально відгукнувся про його роботу. Здесь видно, что людей уважают, им создали комфорт, удобство. Сидят образованные специалисты, которые дают профессиональные консультации, оформляют документы, и люди довольны тем, что к ним относятся так, как должны. Також обласний очільник виступив із ідеєю проводити сертифікацію подібних установ. А это, прежде всего, учеба персонала, программное обеспечение, оборудование, которое создает настоящее европейское обслуживание наших людей. Вот эта идея понравилась, я думаю, что мы будем ее прорабатывать. Если в целом Украина не захочет, не сможет, мы постараемся свою запорожскую сделать такую программу. Поки що в області діє лише два таких відділи Пенсійного фонду – у Мелітополі та Запоріжжі. Але обласне керівництво сподівається, що таку практику вдасться втілити на всіх територіях області. З 29 березня по 4 квітня в Мелітополі спостерігалося зниження температури повітря до мінусових відміток. Цей факт негативно вплинув на врожайність фруктових дерев. Докладніше про це розповів директор державного підприємства «Дослідне господарство Мелітопольське» Володимир Сенін. Небольшое это снижение температур вызвало очень сильное подмерзание генеративных органов цветочных почек у черешни. На сегодняшний день можно сказать, что уже когда практически зацвела черешня в городе Мелитополе, подмерзание пестиков в районе города практически по всем сортам составляет от 85 до 95%. То есть рассчитывать на более-менее небольшой урожай черешни в черте города Мелитополя не представляється реальним. Тепер садоводи Мелітополя чекають, коли мине період цвітіння, щоб остаточно оцінити ситуацію з врожаєм. Сейчас все наши надежды садоводов, садоводов-любителей, просто жителей, которые культивируют черешню, направлены на то, чтобы нормально прошло цветение, и примерно 5-7 мая можно будет уже увидеть результаты, так сказать, этой, ну, как бы,
работы дерева. Если завязь будет продуктивная, то она будет расти. Если же она непродуктивная, то она будет мелкая и сразу же осыпется. Володимир Сенін також торкнувся питання врожайності дерев персика та абрикоса. По абрикосу, по персику ситуация гораздо лучше. Абрикос выявился более стойким, и это, в общем-то, известно из ранних исследований, к низким температурам. Поврежденность примерно около 50%. У персика чуть больше, где-то около 60-70%. Но оставшийся процент живых цветочных почек, абрикос уже заканчивает цветение в городе Мелитополя, позволяет надеяться, в принципе, на урожай, может быть, даже достаточно нормальный. Також директор дослідного господарства проінформував, що роботи по градозахисту вцілілої частини врожаю проводитися не будуть. Все обладнання для цієї роботи знаходиться на території Автономної Республіки Крим і через політичну ситуацію наразі недоступна. З 7 по 15 квітня в Таврійському державному агротехнологічному університеті проходила науково-технічна конференція студентів та слухачів магістратури за підсумками наукових досліджень 2013 року. Завершилась вона пленарним засіданням, яке пройшло 15 квітня. Протягом 7 років на конференцію запрошується молодь інших установ освіти. Цього року кількість запрошених склала 103 учасника. Як відмітив проректор навчального закладу з наукової роботи Володимир Надикто, ця конференція направлена на спільну наукову роботу різних освітніх установ. Для тих учнів академії, школ, які роблять перші шаги, вони вчаться робити це професіонально, а наші студенти через призму такі взаємовідносини відтачують свої научные шаги, и в результате, в общем-то, рождаются неплохие идеи, которые, я думаю, могут быть реализованы. Також проректор наголосив, що в планах університету направити наукову роботу наступних конференцій на вирішення питань нашого краю. Ми взагалі плануємо так, щоб усилия наших студентів, студентів МАН, студентів школьників направити на рішення каких-то проєктів, которые будут формулироваться городской властью Мелитополя, с тем, чтобы эти решения могли найти свое внедрение на благо всего нашего мелитопольского общества. Молоді науковці сподіваються, що в перспективі їх роботи підуть на благо країни та рідного краю. Мечта, мабуть, щоб все-таки економіка нашої країни стала більш-менш стабільною, і щоб ось такі от молоді спеціалісти, як ми, які випускаємося, у нас було своє робоче місце, щоб ми могли продвигатися по своїй кар'єрній лестниці і могли зробити свою країну ще більш розвитою. Володимир Надикто зауважив, що основною перешкодою впровадження наукових робіт до виробництва є матеріальна складова. Востребованість в потенціалі 100%. Друге діло, що ті рішення, які сьогодні знайдені, вони потребують матеріальних затрат для їх внедрення. Завершилось пленарне засідання нагородженням студентів. За результатами конференції 65 студентам оголошено подяки за активну участь у її роботі. Всі доповіді учасників конференції будуть опубліковані в збірнику наукових праць слухачів магістратури та студентів Таврійського державного агротехнологічного університету. З 17 квітня працівники Мелітопольської центральної районної лікарні разом із керівництвом району висадили близько 30 саджанців дерев на території медичного закладу. Посадковий матеріал безкоштовно надало державне підприємство «Мелітопольське лісомисливське господарство». Сьогодні Мелітопольським лісогосподарським господарством для центральной районной больницы Мелитопольского района было предоставлено порядка 30 деревьев декоративных пород для озеленения территории. Представлены как деревья лиственных пород, кустарники различные, для того, чтобы здесь еще провести озеленение, чтобы сделать более красивой территорию, приятной
для тех людей, которые здесь проходят лечение, чтобы они могли посидеть в тени этих деревьев, отдохнуть. Головний лікар Мелітопольської ЦРЛ Сергій Селевич зазначає, що персонал установи завжди стежить за благоустроєм подвір'я лікарні. Якісь дерева приходять вже в негодність, старі, шаші і так далі. Якісь зиму не перезимували, тому ми стараємося заповнити всю цю бріж зеленими насадженнями. Постепенно ці дерева виростуть, будуть радувати глаз пацієнтів, способствувати скорішому їх виздоровленню. Хороша атмосфера і душевна естетика повинна бути. Окрім озеленення, щорічно в ЦРЛ проводиться низка інших заходів з благоустрою. Територія Мелітопольської ЦРБ – це порядка 4 гектарів землі, яку вокруг ви бачите. В тому числі і це небольша лесопаркова зона між церковью і зданням поліклінічного корпусу нашого, яку ми ежегодно і постійно вбираємо. Самая большая активность, это, конечно же, приходится на весну и преимущественно в апреле месяце. А сегодня еще и чистый четверг, поэтому бордюры все белятся, территория подметается, деревья, кусты высаживаются. Вы видите, перекопаны, посеяны цветы однолетние, есть и многолетние. Весь коллектив Центральной районной больницы с радостью принимает участие. В свою чергу голова Мелітопольської райради Юрій Єсипенко зазначив, що районна влада завжди підтримує подібні заходи та подякував керівництву лісомисливського господарства за надані саджанці. Ми завжди підтримуємо ці акції і в усіх селах району, в усіх учреждениях району такі роботи ведуться. Це запевнені виключення, вже кілька вихідних днів роботи ведуться. Ми проводили суботники на лінії Ватан, і вокруг нашого здання, і по багатьох сільських советах. Кроме того, 12 апреля – это еще и День Довкилля, международный праздник, когда во всем мире люди занимаются озеленением. Мы не исключение. Я хочу поблагодарить, большое спасибо нашему лесоохотничьему хозяйству, которое помогает нашим территориям. И в рамках акции в честь Дня Довкилля силами Мелітопольського лесхоза было... Парк обновлен в Терпенівській школі-інтернат, сьогодні в Мелітопольській ЦРБ. І це не перший рік це проходить. От в сквері, який за моєю спиною, це теж в своє час, років 10 чи 15 назад, садили спеціалісти Мелітопольського лісоохотничого господарства. У підсумку акції її учасники висловили сподівання, що дерева гарно приймуться та ще довго радуватимуть пацієнтів лікарні. Мелітопольські спортсмени привезли 7 нагород з відкритого турніру «Кубок Бранчес Кіокушин Будокан Карате». Змагання проходили 12 квітня в місті Дніпропетровськ і зібрали більше 200 спортсменів з різних регіонів України. Відбір учасників змагання проходив на обласному рівні. Всього на турнір приїхало 11 мелітопольців, 7 з яких повернулися додому з нагородами різних проб. Серед наших спортсменів були як досвідчені спортсмени, так і ті, для кого цей турнір став дебютним. Я вперше дерусь на цьому турнірі. Суперники були важкі, але я побіла все одно. Мені більше в цьому виді спорту подобається те, що можна за себе постояти. Родители меня поддерживают, они волнуются, конечно, когда я езжу на соревнования, но разрешают. Як зазначає один з тренерів Мелітопольської федерації кіокушин кан шогакукай карате Андрій Жорняк, рівень розвитку цього виду спорту в нашому регіоні постійно зростає. В останнє час йде положительна тенденція к популяризації цього виду спорту. З кожним роком організація розвивається. Все новые детки приходят заниматься этим видом спорта. Ребята показывают результаты на соревнованиях самого высокого уровня, самого высокого класса, начиная с каких-то клубных турниров и заканчивая всеукраинскими и международными турнирами.
Варто зазначити, що кращим бійцем турніру став наш юний земляк Владислав Назаренко. Звісно, трудно було, я дуже багато працював в залі, але це потрібно досягти. Мені перший бій найбільше подобався, суперник дуже сильний з Дніпропетровська. За словами Андрія Жорняка, карате – це не тільки вид бойових мистецтв, а й спосіб життя. Тренер вважає, що спортивний режим, тренувальний процес, дружба між спортсменами виховує в підростаючому поколінні тільки найкращі якості.